Україні 25 років. І святкуючи чверть століття нової незалежної країни, ми знаємо, що важливим є кожен рік. А останні 2-3 роки були важливіші, ніж попередні 20. Сьогодні, коли біль іде пліч-опліч з надією, приходить усвідомлення, що насправді важливим є кожен рік, кожна людина і кожна дія. Зі святом вас! Слава Україні! Героям слава!